стеляйте столи, насипіли мами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Владиченько, дорогий ви наш, від усієї душі, від чистого серця, прийміть щирі побажання зі святом Різдва Христового. Хай Господь Бог буде добрим до вас та милостивим. Хай дарує вам свою безмежну любов та тепло. Хай кожен день ваш буде багатий на Боже благословення. Дякую, Господи. Міляйте, пане, що нам розвозять. Нова радість стала, яка не Тіся Маріноки. Спасибо, спасибо вас поздравляю. Владиченько, дорогі, з Рождеством вас. Пати, Господи, тебе тоже. Святослава, Господи, сейчас. Вітаємо з Різдвом, з Новим роком вітаємо, бажаємо щастя, здоров'я бажаємо, хай серце радіє, душа хай співає, а настрій святковий весь рік не минає. Україна колядує!